Той день в центрі міста, саме в драмтеатрі, відбувалась виставка виробників дронів. Її анонсували тиждень тому в місцевих засобах масової інформації. Але, як запевняють організатори, місце проведення заходу було заздалегідь узгоджено з міською владою. І про нього було повідомлено лише зареєстрованим учасникам. До того ж, за кілька годин до початку. Чи так це? І що там відбувалось? Ми зараз запитаємо у учасника цієї конференції, очевидця трагедії в Чернігові. З нами на зв'язку Бажен Левковець. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от пишуть про те, що де це буде, було відомо тільки зареєстрованим учасникам, і то буквально за кілька годин. В вашому запрошенні ви ж були учасником. Що насправді було? Конкретна адреса була повідомлена мені в суботу зранку, в день події. Так, тобто якось широко, де саме це все буде, як задовго було відомо, цього не було. А от люди дізнались буквально за кілька годин. Як багато людей було на цій конференції? Зала була повністю заповнена, людей було доволі багато. Так, ну тобто це було кілька десятків чи сотня людей? Ну, десь під сотню учасників і відвідувачів. Так. Цей формат, наскільки він взагалі в секретному такі формати проводяться? Я так розумію, що це був такий не перший захід, так? І в якому ви брали участь? Так, для мене це вже другий захід, в якому я прийняв участь. Складність в тому, що більшість заходів проводяться для військових, і таким, як я, туди не потрапити. Цей захід був доступний і для гражданських. А ви не військовий, так? Ні. Так. Скажіть, будь ласка, безпосередньо от в той момент, коли це сталося, тривога була до прильоту, тобто був якийсь час піти в укриття, і взагалі Захід зупинили цю конференцію? Дивіться, яка ситуація. Я зі знайомим знаходився в буфеті, ми там вели розмову. На той момент вже почалася офіційна частина, і всі спустилися в залу для офіційної частини. Ми вдвох залишились в буфеті. Тобто я чув сигнал тривоги, але ми залишились там, де були, і продовжили розмову. Через 5 хвилин приблизно відбувся взрив. Так, тобто чи зупинили конференцію, ви не знаєте, так? Бо ми читали про те, що люди, навіть частина людей встигла спуститись в укриття. Я не бачив, не знаю, я був зверху, на другому поверсі. Так, і от коли прилетіло, що ви побачили? Перші хвилини, опишіть нам, будь ласка, що це було? Яка там була ситуація? І з вами що було? Ми вдвох стояли, розмовляли. Тобто, скоріш за все, я почув вибух, мене кинуло на підлогу. Я прийшов одразу до тями, може, навіть не втрачав свідомість. І відчув, що мені на спину впало щось дуже важке. Перша думка, яка мені прийшла в голову, це чомусь піти знайти свій телефон. Але цю ідею я відкинув, бо згадав, що можливі повторні прильоти, і зміг піднятися і спустився вниз в укриття, де вже була більшість людей, вони там, ну, в укриття було повністю забите людьми, і всі вони були, як це, неушкоджені. Тобто мій товариш спустився за мною, в нього також була розсічена голова, і з голови тікла кров. Так, а ви теж постраждали? У вас було якесь поранення? Так, да, у мене розсічена теж була голова і була сильна кровотеча, але мені доволі швидко її професійно зупинили. Тобто буквально за хвилину кровотеча була, ну, обробили рану на голові і зупинили кровотечу. Так, а хто надавав допомогу, коли приїхали служби, в якому стані там безпосередньо в цьому театрі були люди в цій конференц-залі? Ось ці моменти можете описати і розповісти? Ну, були гражданські, були військові, було декілька людей в медицинській формі, було більше десятка поліцейських. На момент, коли, тобто я не знаю, хто мені оказав медичну допомогу, але зробили це професійно, промили рану, наклали пов'язку, жгут, і кровотеча зупинилася, перевірили мою реакцію, що я живий, ну, реагую адекватно, да?
Мене доволі швидко вивели на вулицю, посадили в поліцейську машину. На той момент по вулиці вже було повно пожежних, поліцейських машин, швидкої допомоги. Посадили мене в поліцейську машину, ще двох дівчат посадили, і нас повезли в другу лікарню для подальшої оказання допомоги. Так, а будівля наскільки була зруйнована, наскільки було важко з неї вийти, чи там не було цих перешкод, в принципі? Я не пам'ятаю, наскільки було важко, але, здається, особливих перешкод не було. Тобто будівля зцілила, мені так здалося. Тобто постраждали більше ті, які були на вулиці? Ну, я не бачив, але тільки з того, що пишуть, да, набагато більше постраждали ті, що були на вулиці. Зрозуміло. Ну і в підсумку, що можете сказати з приводу ось проведення таких заходів? І що говорили там учасники після того, чи ви якось могли спілкуватись? Ну, для мене такі заходи дуже важливі. Це можливість поспілкуватися з однодумцями, з замовниками, з фахівцями. Тобто в мене немає більше ніяких можливостей, тому що все засекречене або всі інші тримають свої доробки, ідеї в секреті. Тобто поспілкуватися більше ніде, ну, є обмежене доволі коло інженерів, але вони всі зайняті своїми проблемами, і ну, зараз важко спілкуватися на такі теми. І отака площадка, це була досить, ну, можна було зануритись в проблеми, обговорити свої проблеми, чужі проблеми. Для мене це було, ну, таке. А ви кажете, що ви вже не вперше на такому заході. Тобто вони проводились, не знаю, як зараз тепер буде, але вони проводились уже неодноразово. І дійсно, ви кажете, що є потреба для того, щоб обмінятися якимось досвідом, так? Ну, це я прийняв участь, це для мене другий захід, перший був в Харкові, але я чув про них раніше, просто раніше мені не було що показати. Ну, я займався власною розробкою, вона була не готова. Зараз вона вже вийшла на якийсь етап, коли я можу щось показати, запропонувати, і тому я поїхав на виставки, на ці от події. Да? А з іншого боку, чому Чернігів, да? Тобто, як я розумію, це цікаво військовим. Військові не поїдуть в Київ, тим більше не поїдуть у Львів. В них немає можливості стільки їздити. Тобто, коли це проводиться десь недалеко від зони бойових дій, це дозволяє військовим прийняти участь. Ну, я можу з ними поспілкуватися, показати, поговорити, і вони можуть донести мені свої потреби і свої реалії. Саме це можна пояснити, що це, наприклад, Харків, Чернігів, тобто такі міста, Харків, ну, такий прифронтовий, Чернігів недалеко від... Так, звичайно, безпечніше поїхати кудись там у Рівно, чи, я не знаю, у Львів, хоча там так само обстрілюють. Але, ну, для військових, я думаю, це ще більш незручно буде. Тобто є потреба, на вашу думку, в таких заходах? Ну, для мене, да. Тобто є такі заходи військові для військових, да? Туди таких, як я, не пускають. Але дуже багато інженерів, з якими я спілкуюсь, вони всі гражданські. І ми варимось в власному соку, щось розробляємо, щось, якісь у нас проекти, щось виходить, щось не виходить. От. І в нас немає можливості спілкуватися з військовими. Тобто це якісь випадкові зв'язки, хтось, якийсь військовий, я на Фейсбуці написав пост, і на мене якийсь військовий вийшов, зацікавився, і ось давай я візьму твоє обладнання на тестування. І потім він або зник, або не зник, і результату нема. Тобто, ну, це дуже несистемно так от. Випадкові зв'язки, вони мало дають результату. Потрібні такі системні заходи, коли ти їдеш, ти розумієш, кого ти можеш зустріти, яку інформацію отримати, що побачити. Пане Бажене, а в Харкові це було більш конфіденційно і секретний такий формат, чи ось такий, як в Чернігові? Мені здається, абсолютно такий самий був формат. Так. Зрозуміло. Як ви зараз себе почуваєте, враховуючи те, що ви постраждали і поранені внаслідок цього прильоту? Так, у мене сильно болить спина, ну, все інше більш-менш нормально. Зрозуміло. Так, ну що, бажаємо вам здоров'я. Дякуємо, що ви змогли вийти до нас в прямий ефір і розповісти ті спогади, що сталося, і вашу думку з приводу цих заходів. Дякуємо вам. Очевидець трагедії в Чернігові і учасник цієї конференції Бажен Левковець був з нами на зв'язку.